Добрий день. Дякую, що ви залишаєтеся з нашим каналом. І сьогодні ми поговоримо на дуже актуальну тему про те, як влаштувати дитину в дитячий садок у Польщі. Конкретніше, який дитячий садок вибрати, приватний чи державний, як потрапити у державний безкоштовний садочок і скільки коштують приватні садочки у Польщі. Отже, ви вже зрозуміли, що у Польщі існує дві форми так, дошкільних закладів – це державна і приватна. Звісно, більшість батьків воліє віддати дитину до безкоштовного державного дитячого садка, хоча це доволі важко, тому що місць у дитячих садочках, особливо у великих містах, не вистачає. І тому от потрібно бути готовим до того, що дитині відмовлять. Також сам відбір на ці безкоштовні місця відбувається на конкурсній основі і не завжди задовільняється прохання батьків. Яка ж структура дошкільної освіти у Польщі? Вона схожа на українську, але за малим винятком. Отже, існують ясельні групи, жлобки, куди беруть дітей від року і до 3 років. Також можуть взяти дитину навіть від півроку. Далі йде дитячий садок, шедшкола. Сюди ходять діти від 3 років. І садок – це найчастіше, да, його обирають батьки, тому що маленькі діти ще, можливо, залишаються в сім'ї, виховуються без садочків. Далі йде нульовий клас або зерувка. Потрібно сказати, що цей етап дошкільного виховання обов'язковий для всіх польських дітей. Без нього у школу дитину не візьмуть. Тому з потраплянням уже до зерувки проблем не буде, тому що туди мусять взяти всіх. Щодо державних садочків. Процес нескладний, так, тому що все відбувається онлайн. Кожен садочок має свій сайт, і через нього можна шукати місце. Сам процес називається рекрутація, пошуку, так? Пошуку місць у садочку і потрапляння у садочок. І починається це приблизно з 1 березня. З 1 березня до вересня батьки можуть подати документи і шукати місце у державному дитячому садочку. Ясно, що не потрібно шукати ці місця у садочках офлайн, так, це все відбувається онлайн, що було придумано для уникнення зловживань і корупції. Всі місця, які є у Польщі в державних дитячих садочках, знаходяться в єдиному реєстрі. І підбір здійснюється електронним чином, так? Тобто людський фактор тут виключений. Для того, щоб потрапити на державне місце у дитячий садок, потрібно подати анкету в електронному вигляді на спеціальному сайті. В кожному місті Польщі є свій сайт. Перелік цих сайтів є у описі до відео. Звісно, у маленьких містах можливо і якісь особисті контакти, так, з директором садочка, але у великих містах точно це відбувається саме так. Але все одно кожен з батьків і в великому місті, маленькому має подати електронну заявку. Тобто фізично це зробити важко. Конкурсний відбір відбувається ніби в 2 етапи. Перед цим мушу сказати, що батьки
обирають садочок, так, який їм найбільш привабливий. Найчастіше це вибір місця проживання, ну, можливо, біля роботи, так, щоб було зручно завозити і забирати. Але не варто обирати тільки один садочок. Потрібно ще мати два додаткових, тобто, можливо, вони менш зручні, але ну, так от потрібно. Отже, на першому етапі відсіюється цей перший вибір, садочок, можна так сказати, першого вибору. Якщо там місць немає, то відбувається другий етап, за яким можна знайти місце у цих додаткових садочках, які вказані у заявці. Конкурсний відбір триває з вересня до вересня. По вересні. Отже, які документи потрібні для того, щоб влаштувати дитину у дитячий садочок? По-перше, це заява. По-друге, наявність обов'язкових щеплень у Польщі. Зауважу, що у приватних дитячих садочках не завжди це вимагають. Про це треба дізнатися, тому що хтось більш принциповий, хтось менш принциповий. Батьків документи потрібні, зазвичай це паспорт, а також песель. Ну, у нашому випадку це песель Укр. Номер песелів потрібно вносити уже на етапі заявки. Тобто для того, щоб українська дитина потрапила у дитячий державний садок у Польщі, батьки мають отримати статус песель Укр. Які ж критерії грають роль у відборі до державних садочків? Ми пам'ятаємо, да, місць мало і тому обирають найменш захищені верстви. Отже, це діти з багатодітних сімей, це діти з обмеженими можливостями, це діти батьків з обмеженими можливостями, а також діти, які виховуються у прийомних сім'ях. Нещодавно мені розповіли випадок, реальний, так, коли відмовили у наданні державного місця сім'ї, тому що мама не працює. І таке замкнене коло утворюється. Мама не працює, тому що дитина не в садочку. І дитина не в садочку, бо мама не працює. Тобто будьте готові до того, що може бути відмова. І у тих регіонах, де народжуваність вища, це великі міста найперше, справді є дуже велика проблема потрапити не тільки в державний садочок, а навіть у приватний. Будьте до цього готові. Яка ж різниця між приватними і державними садочками? По-перше, це оплата. Так? Державному садочку за перебування дитини в ньому не потрібно платити. Приватному потрібно. Ще одна відмінність – це більш різноманітна програма підготовки. Існують садочки, де викладачами, вихователями є носії мови, може бути англійська мова, так чи німецька. Також з дитиною більше займається, і у приватних дитячих садочках немає канікул. Тобто батькам можна не турбуватися, куди подіти дитину влітку. Як же записати дитину до приватного садочка? Це простіше набагато, ніж отримати місце у державному дитячому садочку, тому що потрібно звернутися у цей дитячий садочок, можливо, навіть на сайт, тому що ці садочки бувають, мають сайти. Якщо місце є, то заповнюється анкета. Надаються документи, це той же паспорт батьків і песель, і робиться оплата. Ціни на дитячі садочки і ясла у Польщі доволі високі. Значить, за ясла прийдеться заплатити від 1100 до 2200 злотих, це великі міста, у менших містах, можливо, буде менше, садочок же буде коштувати 800-1600 злотих. Потрібно сказати, що держава розуміє
проблему, так, в тому, що батьки не можуть влаштувати дитину до державного дитячого садочка через брак місць. І тому сім'ї з дітьми у Польщі отримують допомогу. Це програма «Сім'я 500+», яка передбачає щомісячну допомогу на кожну дитину, і ці кошти можуть бути використані для оплати приватних дитячих садочків. Також дається ще 400 злотих додатково на витрати на садочок. Існують також інші державні програми по підтримці сімей з дітьми, але поки проблема місць у дитячих садочках у Польщі є доволі катастрофічною. Власне, тут схожа ситуація з Україною, і тому це, ну, викликає певні труднощі у наших біженців, бо вони не можуть влаштувати дитину до дитячого садочка, а значить не можуть йти на роботу. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобався матеріал, ставте вподобайку. І також чекаю підписки. Можете натискати також на дзвоник, щоб завжди бути у курсі наших нових відео. До побачення, гарного дня і будьмо здорові. І хай наші діти також будуть здорові.